Відомо, хто нападник. Як з'ясувалося вчора, на прикордонну Київ-Краківці напав власник атракціонів поблизу опери. Михайло Каламуняк незаконно здає на прокат дитячі електромобілі на площі перед оперним театром, а його сина, якого теж вчора затримали, вже карали за конфлікт із зеленими беретами того ж пункту пропуску. Щоправда, тоді він обійшовся лише штрафом. І я нагадаю, 13 лютого двоє чоловіків напали на стражів рубежу. Після цього порушники заблокувались у своїй автівці і на вимогу покинути машину вони не реагували. Тож прикордонникам довелося застосовувати силу. Проти зловмисників відкрили кримінальну справу. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років.